В ефірі «Суботні факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. На передовій за сьогодні маємо трьох поранених. Ворог атакував уже 7 разів. З БМП обстріляв Кримське на Луганщині. На цьому ж відрізку фронту цілив з мінометів та гранатометів. А з артилерії противник вдарив по захисниках Новотошківського. Також з артилерії напередодні гатили по житлових кварталах у Золотому 1 на Луганщині. Один будинок значно пошкоджений, господар дивом не постраждав. У сусідніх будівлях повилітали вікна. Росія просить Радбез ООН скликати засідання через український мовний закон. Москва звернулася з цим питанням до голови Радбезу і хоче, аби засідання відбулося у понеділок 20 травня. Українські дипломати заклик назвали абсурдним, бо закон про мову – це внутрішнє питання, і він ніяк не загрожує міжнародній безпеці. Натомість у Росії намагаються його заполітизувати. Нагадаю, цього четверга закон про мову вже опублікували офіційні державні видання. Він набуде чинності за 2 місяці, проте деякі пункти почнуть діяти протягом кількох наступних років. Документ передбачає обов'язкове запровадження української мови в державних структурах, а також у сферах обслуговування. А от приватного спілкування ніяк не стосуватиметься. Новообраний президент Володимир Зеленський закликав українців прийти подивитися інавгурацію до Маріїнського парку. За протоколом, церемонія буде у Верховній Раді і її транслюватимуть на великих екранах. А перед прийняттям присяги Зеленський пообіцяв прийти до парку поспілкуватися з людьми. Присутність на інавгурації вже підтвердили 5 президентів Латвії, Литви, Естонії, Грузії та Угорщини, а також делегації ще низки країн світу. Росію на церемонію не запрошували. Також очікують на віце-президента Єврокомісії і помічника генсека НАТО. Через підготовку до інавгурації вже від ранку неділі 19 травня у столиці обмежать рух центром до вечора понеділка 20 травня. Зокрема, завтра 6 ранку частково заборонять в'їзд до урядового кварталу. У день інавгурації перелік перекритих вулиць значно розшириться, тож водіям радять обирати інші маршрути. Новообраний президент Володимир Зеленський вже вибачився за незручності. Всім привіт, друзі! Ви знаєте вже, що інавгурація президента України назначено на 20 травня. Ви пам'ятаєте всі, що ми наполягали, щоб інавгурація пройшла саме 19-го, щоб це був вихідний день, щоб не створювати проблеми і затори, транспортні затори для киян. Ну, вже Рада як проголосувала, так проголосувала, що там жалітися. Але я хочу вам сказати, що буде достатньо багато іноземних гостей, тому значну частину Києва буде перекрито. Тому ми і хотіли, і наполягали на 19-му числі, щоб це був, ще раз повторюю, щоб це був вихідний день. Вибачте, будь ласка, вибачте всі, вибачте нас, вибачте Верховну Раду. Рада створила і зробила незручності нам, ми, обіцяю, зробимо їм. Церемонію інавгурації Володимира Зеленського ICTV покаже у прямому ефірі. У понеділок, 20 травня, о 9:25 ранку ми почнемо спецвипуск фактів, тож звичного випуску о 8:45 не буде. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 75 років тому сталінський режим примусово виселив кримських татар з півострова. Людей просто загнали у товарні вагони і повезли у Сибір і Середню Азію. Загалом вивезли понад 423 тисячі кримських татар. Майже половина з них загинула в дорозі або у перші роки переселення від нелюдських умов проживання. Пам'ять загиблих сьогодні вшановували у Києві. На ВДНГ відкрився мистецький проект. Тут звучать свідчення очевидців, є і ржавий Сталін. Кримсько-татарські митці демонструють, непокаране зло нападає знову. Те саме підтверджують учасники мітингу, який нині триває на Майдані Незалежності. Ті, хто спеціально приїхав із Криму, нарікають. Росіяни роблять усе, аби на півострові трагедію не забули. Люди змушені поминати сотні тисяч загиблих фактично тихцем. В Сімферополі, от, наприклад, мітинг, який проводили ми раніше, вот. Он запрещен. Вот у нас есть Октябрьское, поселок городского типа. Вот, например, здесь. Ну, все, чтобы не было в центре. Подальше от журналистов, подальше от общественности, сказал бы так. В центре Симферополя Сталин висит, да, безусловно. Я хочу, чтобы украинцы, глядя на нас, вспомнили свой Голодомор.
Отже, нинішня окупація Криму нагадує кримським татарам події 75-річної давнини. Кажуть, ФСБ постійно нишпорить по будинках, обшуковує та арештовує людей, тож вони почуваються чужинцями на своїй землі. Фактом вдалося поспілкуватися з тими, хто потерпає нині від рук Кремля, і з тими, хто пережив трагедію 44-го. Репортаж Наталії Жуковської. 18 травня 1944 року – страшна сторінка в історії кримських татар. Понад 200 тисяч людей виривають з домівок і зганяють у вагони. Здебільшого дітей, жінок і стареньких. Цей жах триває три дні. 70 ешелонів смерті із переповненими вагонами за наказом Сталіна вирушають з Криму до Сибіру, Казахстану та Узбекистану. З депортації шагаю в ногу. 75 років. Зера Ізмайлова народилася в одному з вагонів потяга у суцільній антисанітарії. Люди ходили по вагону, збирали для мене пеленки. Хто давав платок, хто давав фартук, хто що. У мене було не во що завернути. Согрілася немножечко, я уснула. А вже старики думали, що я пішла на той світ. Ну, всім чвертям на зло я вижила. Перед Мурзаметов ті страшні події досі пам'ятає, йому було майже 8 років. Когда везли, сплошной плач. Все рыдали, плакали. Мама умерла буквально через год. В возрасте 30-32 лет. Была бабушка. Нас было маленьких четверо, они тоже поумирали. У вагони людей заганяли як худобу, хто чинив опір, одразу розстрілювали. У дорозі не давали ні їжі, ні води. Люди не витримували і масово помирали. Це мої батьки, це моя мати, покійний, рядом отець. Це єдине фото, яке нині нагадує Муртазу Османову про його батьків. Їх 44-го вивезли дітьми до Узбекистану. Нині самому чоловіку з родиною довелося покинути рідний Крим через російську окупацію. Жити там небезпечно, тим більше, що син пішов на війну захищати Україну. А він сказав, я їду за НАТО, так що ви зі мною або як? Ну як, він тут буде воювати, а ми там будемо сидіти, що ли? Ну ми всі сорвалися і приїхали. Нинішні події кримські татари порівнюють з трагедією, яка сталася 75 років тому. Самопроголошена влада півострова постійно залякує і знищує тих, хто лишився в окупованому Криму. Щоденні обшуки для татар не новина. Мустафа Джемілєв каже, шукають будь-що, аби дискредитувати активістів. Кожен день когось арештовують, кожен день обшуки. Обшуки стали вже таким рутинним явленням, що люди дивляться на часи. Вони ж звичайно десь під утро, в 6. 7 часов проводити. Ну, якщо вже 8-9, говорить, а, ну, сьогодні обшуку не буде. Фатіме щодня з острахом чекає новин про нові арешти на півострові і поволі звикає до життя в Києві. Вона вчителька математики, він інженер-геолог та нині працюють на будівництві. І разом з тисячами родин кримських татар мріють повернутися додому. Жити в составі України і повернутися туди. Свободно говорити там. И не бояться. Там трое уже не собираются. Там нельзя. Для тих же, хто лишився у Криму, 18 травня – це ще один шанс нагадати всьому світові про свою біду та нестерпні умови на окупованій Росією землі. Ми у себе на родині чувствуємо себе, як на чужбині. Так ось. І живемо. Наталія Жуковська, Микола Зоценко та Олександр Кулаков. Факти ICTV. Покарати винних у вбивстві Катерини Гандзюк вимагали активісти України і світу. До масштабної акції приєдналися понад півсотні міст. У Києві сотні людей зібралися поблизу адміністрації президента із плакатом «Київ питає, хто замовив Катю Гандзюк». Обурені, що жоден із замовників нападу не засуджений. Акцію підтримали у великих і маленьких містах України. З плакатами вийшли навіть активісти у Берліні, Варшаві і Парижі. Ще торік влітку на радницю міського голови Херсона Катерину Гандзюк напали, облили кислотою, а 4 листопада вона померла у лікарні. Учасники масштабної акції оголосили одну єдину вимогу до нової влади – припинити терор громадянського суспільства і покарати винних.
На заході України вирує негода. І за прогнозами синоптиків, грози та шквали залишаться ще на кілька днів. Також сильний вітер 15-20 метрів за секунду дістанеться до центральних областей і Одещини. На Прикарпатті зливи затопили цілі села. У гірському курортному селі Микуличі вчора після потужної грози підтопило 60 будівель, розмиті кілька доріг. До ранку вода спала. Жертв і потерпілих немає. А на Рівненщині рясна злива, яка тривала понад 10 годин, затопила кілька сіл. Люди посеред ночі виносили з осель дітей та майно, а з хлівів виводили худобу. Проте деякі свійські тварини таки загинули. Там велика вода і досі не зійшла. Місцева річка вийшла з берегів, руйнує мости і дороги. На ліквідацію паводка місцева влада виділила 300 тисяч гривень. А відшкодовувати людям втрачене майно будуть, коли зійде вода і можна буде оцінити збитки. У хати отако води, по коліна води. Меблі все на стульчиках, все положили. Холодильники, до сестри, коні, порося, все до сестри подвозили. Сачками то все подвозили туди. Населення України скорочується. На одного народженого двоє померлих. Це нові дані Державної служби статистики. Нині в Україні проживає 42 мільйони 790 тисяч людей. Щоправда, це без врахування жителів окупованих Криму і частини Донбасу. А за прогнозами ООН, до 2050 року населення України скоротиться до 37 мільйонів. У Харкові вже втретє проходять ігри героїв. Змагаються ветерани АТО з 10 міст України, які на війні дістали важкі поранення. Сьогодні ці мужні чоловіки вкотре довели, що сильні духом, незважаючи ні на що. Без рук та ніг, на інвалідних візках вони змагалися за перемогу. Репортаж Тетяни Доцяк. На головному майдані Харкова спекотно не тільки від сонця. У кросфіті це вправи зі штангою, гирями, віджимання, підтягування, стрибки змагаються 14 чоловіків з 10 міст України. Усі вони пройшли пекельні випробування на Донбасі. Зазнали важких поранень, втратили ноги, руки, але не дух. Ось цей хлопець з Рівненщини пішов на фронт у 18. На Луганщині під час розвідки відірвало ногу. Були і депресія, і відчі, але все здолав, каже, заради мами та сестер. Сьогодні ігри героїв це доказують, що ми такі, як всі, навіть краще, ніж ви. У нас прагнення життя більше. Ми побачили, що як легко життя втратити, як його потрібно берегти. Це все наразі те, що відбувається на спортивному майданчику. Петро вперше бере участь у змаганнях, аби насамперед собі довести, що можливості людини неосяжні. А от Сергій Прядка тут уже втретє змагається з побратимами на інвалідних візках. 10 метрів, 4 відрізки, по 5 метрів. Якомога швидше. На Світлодарській дузі Сергій втратив ногу, та він не тільки навчився ходити, бігати і виконувати важкі фізичні вправи, а навіть осідлав коня і поставив собі мету виступити на параолімпіаді. Мене запросили на реабілітацію з конем, а потім вже в процесі сказали, давай спробуєш вилізти, нас багато, три чоловіка допомогли, вилазять. І за 4 місяці я добився того, що я зараз сам вилажу на коня. Змагання вже втретє проходять у Харкові. Незабаром чоловіки зустрінуться в Одесі та Львові. А от переможці вирушать представляти Україну на міжнародних змаганнях. Ветерани АТО своїм прикладом доводять усім, що з інвалідністю можна жити повноцінно. Головне – не втрачати віру в себе. Восхищаюся нашими пацанами, що вони такі класні, що люди з руками і ногами зовсім не цінять того, що вони мають. Дуже великий стимул з'являється. Один лише готовий. Дуже подобається. Сильні люди, молодці. Суття, будь ласка, ваші готовні. Підтримати хлопців, які зараз в госпіталях, для того, щоб вони побачили, що можна виходити, що у них не все закінчилось. Якщо немає ног, це не значить, що ти інвалід. Ти можеш жити нормально, ти можеш рожати дітей, ти можеш жениться, ти можеш зустрічатися. Гроші, зібрані від продажу печива та напоїв, організатори ігор героїв передадуть на чергову операцію маленькому хлопчику з Краматорська Климу Клименку, який дістав важке поранення під час ворожого обстрілу 2015 року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти», ICTV. Сьогодні в Україні День Європи. Михайлівська площа у Києві нині нагадує Євросоюз у мініатюрі. Кожна країна представила свої традиції і культуру, а також розповідає про освітні перспективи для нашої молоді. Олег Корнієнко все розвідав. Співають дуетами. Нам салі комедіт, нам салі комедіт. Танцюють. Навчають фінської ходьби. Рука має виходити назад.
то я так з Фінляндії не дойду. Ви йдете? Та навіть співають з великої сцени. Гучно та урочисто Україна вже 16-й рік поспіль відзначає День Європи. Із самого ранку Михайлівська площа перетворилася на мініатюрний Євросоюз. Тут посольства різних країн ЄС на випередки ознайомлюють українців зі своєю культурою. Найбільш людно біля Австрії. Цікавлять туристичні можливості Австрії, також освіта в Австрії. Дуже багато питань з приводу стипендій. І наші партнери надають усю інформацію на тему вивчення німецької мови у Києві. А це вже намет Данії. Тут цікавляться не лише традиціями країни, а навіть пишуть листи тамтешньому принцу. Пишу йому, що хочу обучатися в їх країні, що вона мені подобається. Желаю йому удачі, хорошого правління. А скільки йому років? Я не знаю. Так ви погуглили, може, молодий? Йому буде 51. Ой. Розважають українців і на території представництва Євросоюзу в Україні. Тут у себе на ганку вдруге за час існування представництва ЄС в Україні влаштували День відкритих дверей, аби показати, як саме співпрацюють з нашою країною. Кажуть, найбільше уваги нині приділяють безпеці. Для прикордонників та поліцейських влаштовують тренінги. Навчають, як не порушувати прав людей при затриманні. Допомагають правоохоронцям і новітнім обладнанням. Та самі силовики переконують, найважливіше, що отримують від європейців – досвід. Відносини України з ЄС за останні роки суттєво зміцнилися. Товарообіг збільшився майже вдвічі. Українці активно переймають і цінності європейців. А завдяки безвізу безперешкодно в ЄС біометричними паспортами вже побували 2 мільйони українців. Це сьогодні час і великих випробувань. Але тільки той перемагає, хто бачить перед собою абсолютно чітку європейську мету. І я бажаю нам всім сили. Про суттєве зближення з Європою говорить і голова представництва ЄС в Україні Мінгареллі. Хоча, зізнається, змін в Україні ще не так багато, але для реформ нині закладений непоганий фундамент. Головне, з цього шляху нині не звертати. Європа ж готова й надалі всіляко підтримувати Україну. And you can be sure that the EU will continue to stand side by side with Ukraine in the face of this foreign aggression. Олег Корнієнко, Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. День Європи для українців – це насамперед єднання навколо прагнення увійти до родини європейських країн. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на святкуванні в його рідній Вінниці. Там провели віденський бал по-вінницьки. На головній площі міста одночасно вальсували понад 200 пар. Представили різноманітні проекти розвитку, адже Вінниця очолює рейтинг українських міст за легкістю ведення бізнесу. Власними зусиллями можемо змінювати державу. Я глибоко переконаний в тому, що багато чого ми зробили, те, що ми зробили в Вінниці, ми маємо зробити по всій країні. Так, це не так просто, це достатньо складно. Але я вірю в те, що ми і далі будемо робити все для того, щоб наближати Україну до єдиної європейської родини. Медики навчаються вести акаунти у соцмережах та загалом презентувати себе у медіа. У наш час, щоб бути успішним фахівцем, без інтернету не обійтись. Так зробили собі ім'я лікар Комаровський та відомий пластичний хірург Камінський. Вони та ще низка знаних лікарів зібралися на медичний фестиваль, аби навчити молодь, як себе просувати і шукати контакт з пацієнтами. Інтерн-офтальмолог Софія показує свій медичний блог у Інстаграмі. Одна з порад на нашій сторінці – це окуляри для дітей. Окуляри правильно підібрані – це як один з методів лікування. Так дівчина намагається розкрутити офтальмологічний кабінет, який нещодавно відкрила. Бо знайти місце у професії новачку дуже непросто. Старші колеги не завжди готові ділитися досвідом з молодими. Така є думка – не варто вчити молодь, бо ми виховуємо собі якихось конкурентів. Ангеліна поки лише мріє про свою клініку. Студентка Вінниці Вінницького медичного університету хоче працювати саме на батьківщині, хоча і кличуть за кордон. Дуже легко можна лаштатися на інтернатуру безкоштовно в Польщу. Нас, як кажуть, з руками і ногами беруть, і там і житло дають, і навчають, і скрізь відправляють. Багато виїжджають, але повертаються. Тобто вони розуміють, що тут можна заробити більше, і вони повертаються.
Там більш, можливо, стабільно, в чомусь є багато питань, але тут більш ти вільний в чомусь. Едгар Камінський у свої 34 уже відомий пластичний хірург. Його ровесники за кордоном лише починають оперувати. Як стати успішним лікарем, ділиться досвідом із задоволенням. 3 роки поспіль організовує український медичний фестиваль. А допомагає йому добрий друг Віталій Гайовець. Нам хочеться, щоб молоді лікарі не уїжджали з країни, щоб вони були мотивовані залишитися тут, практикувати у себе на родині і рости, не останавливатися. Це все, кожен із спікерів – це примір. Мотивувати молодь, а учасників фестивалю цього року більше 2000, приїхали найкращі лікарі України. Акушер-гінеколог Людмила Шупенюк, пластичний хірург Ростислав Валіхновський, педіатр Євген Комаровський. Більшість доповідей про те, як спілкуватися із пацієнтами у медіа та соцмережах. Від цього залежить не просто успіх конкретного лікаря, а ефективність медичної реформи. Я знаю як, я готовий тим ділитися, але, к сожалению, це не дуже треба. Ну не може молодий чоловік прийти к Комаровському вчитися, хоча б тому, що Комаровський не може йому платити стипендію або так заняття. То есть, еще раз фиксирую, а государство в лице своих институтов, МОЗа и так далее, этими вопросами коммуникации практически не занимается. Усі ці новації Комаровський радитиме впроваджувати новообраному президенту, хоча сам від крісла міністра охорони здоров'я відмовився. Тож поки молоді лікарі самі шукають можливостей для вдосконалення. Я основав медицинскую платформу, которая организовывает развивающие проекты в сфере медицины, развивательные школы, зарубежные стажировки, публичные интервью с известными личностями. Проекты, которые помогают молодым врачам мотивироваться на роботу в Україні. А щоб ефективно працювати тут, треба навчитися спілкуватися з тим, кого лікуєш. До медика, який не може налагодити цей діалог, пацієнт просто не піде. Ольга Читайло, Євген Тур, Факти, ICTV. Українці вже 2 роки живуть без російських соцмереж ВКонтакті і Однокласники та без платформ Mail.ru і Яндекс. Саме стільки діє офіційна заборона. Водночас багато хто навчився обходити ці обмеження. Але все одно економічно вдарити по російським ресурсам вдалося. Тетяна Наконечна все розкаже. ВКонтакті так я вів аккаунт довгий час, тому що вважав, що це як ще одна площадка, на якій можна розповсюджувати про українську інформацію. Боротися з російською пропагандою – його основна робота. Відеоролики на YouTube-каналі Ваташоу, де блогер Андрій Полтава тролить фанів «Русского міра», набирають по 500 000 переглядів. Я тебе можу показати для контенту, але не російський паспорт. Видиш от этот паспорт? От это міжнародний ветеринарний паспорт. З ним випускають за рубеж. У моєї овчарки, ребята, більше прав, ніж у вас. Тепер YouTube – його основний плацдарм. Із ресурсу ВКонтакті Андрій видалився 2 роки тому, коли президентським указом заборонили російські соцмережі. Я не вважаю, що люди повинні ходити туди і читати ту інформацію, яку там розповсюджують наші вороги. Заборону російських сайтів підтримують менше 1/3 українців, показало нещодавне дослідження КНІС. А ось більше половини опитаних вважають це обмеженням своїх прав. Проте табуйовані ресурси таки втрачають позиції. 2017-го до десятки найпопулярніших в Україні інтернет-ресурсів входило 4 російських сайти. Вже через рік після блокування їх у цьому рейтингу лишилося тільки 2. ВКонтакті скотився із 2-ї сходинки на 9-ту, а пошуковий сервіс Яндекс змістився із середини списку в кінець. Цьогоріч ВКонтакті взагалі випав з 10-ки. Мільйони українців перекочували у Фейсбук. Дрібні інтернет-магазини здебільшого подалися в Інстаграм. Олексій – один із тих, хто залишати ВК не збирається. Потому что там знакомые остались. То есть для кого-то это использование приложений ВКонтакте, для кого-то это музыка. ВКонтакте он просто удобен. И показывает, как легко и швидко обойти заборону. Просто пишется VPN на английском и загружается программа, которая дает обходной путь через какую-то другую страну. Жодної відповідальності за використання ВКонтакте, Яндексу чи Однокласників юзери не несуть. Табу стосується лише провайдерів, та й для них штраф мізерний – 3400 гривень. Це не була заборона, власне, користування. Це не була заборона контенту. Це був механізм накладення економічних санкцій, зокрема, на компанію, яка називається Mail.ru Group, якій належать однокласники ВКонтакті, і яка належить близькому другу Володимира Путіна, Алішеру Усманову. Нині російські представництва в Україні закрилися або ж ледь животіють, втративши мільйонні прибутки від реклами. Але кремлівські тролі і боти знайшли нове поприще – Фейсбук. Тепер вже там ширять паніку, невдоволення та зневіру. Ґрунт підходящий. Війна
і вибори. Неправдива інформація, вона, як правило, емоційно забарвлена. І якщо ми відчуваємо оцю таку внутрішню колотнечу, то варто собі сказати «стоп» і задати питання. Чому я це бачу? Хто це опублікував? На якій підставі він це зробив? Яка історія його публікації? Блокування російських соцмереж таки подіяло, але однією лише забороною – виграти інформаційну війну проти Росії неможливо, вважає блогер Андрій Полтава. Це напівміра, розумієте? Треба спланована державна інформаційна політика. Треба було працювати, звичайно, і треба буде все одно працювати з українцями далі. Тетяна Наконечна, Данило Тузов та Ігор Шатайло. Факти. ICTV. Ну і, власне, на цьому факти з вами прощаються до завтра. А я, Інна Шевченко, аж на тиждень побачимось. На все добре, гарного вечора.